Доброго дня, дорогі наші гості. Перш за все хочу привітати всіх матерів, бабусь і майбутніх мамусь з таким гарним святом, з Днем Матері. І дуже дякуємо вам, що ви прийшли розділити з нами сьогоднішнє ваше свято. Ми дуже раді вас вітати на нашій виставі за оригінальним сценарієм Сашка Лірника, яка називається «Варочка. Козак із запроданою душею та срібний грош». Приємного вам перегляду. Дорогу на щастя перейти хочеш? А чого ж ти не з вашої кринички береш воду, а з того боку то йдеш? То я до кринички ходила, та тієї, що над берегом. Там вода смачніша, як у нашій. То може тобі помогти, Варочко? Що ти ті такі великі відра носиш? Ти ж сама така мала, тебе й не видно з-під того коромисла. Треба по одненькому носити. То нічого. Я хоч мала, але сильна. Яке наповратливе. Саме мале, як вузлик, а до роботи така добра дівка. Так. А ну, Варочко, дай нам тої смачної водички скуштувати. На базар, і все ще немає, а я борщику давно зварила, то виглядаю, чи не йдуть ще. Та бачили, бачили, вони там з чумаками язиками переминулися. Та ж поки сонце не сяде, то всіх балачок не перебалакають. Скоро буде. Дякую, тіточко, а то я вже хвилюватись почала. Зараз побіжу, мерщій борщика у піч поставлю, щоб не вистих, поки дідусь прийдуть. Дивись, яка онука у нашого Якима.
і страву береться зварити, і по господарству порається. Ой, і діда поважає. Так, Оленко, твоя правда. Така роботяща дівчина, аби всім таких дочок, як ця Варочка. А кажуть, що вишиває гарно. Ой, як гарно вишиває, то комусь така добра невісточка буде. Чи ти, може, вже для свого сина оком накинула, а? Так, то воно так, але мала вона ще. Та й бідні вони. Ну, ти ж знаєш, з того часу, як померли батьки, так все господарство за вітром пішло. То якби не яким своїми кожухами, то повмирали б з голоду. Ні, я для свого Дмитрика іншу дівку знайду. І щоб придане було як слід. От уяви собі, накладе подушки на воза, і щоб дороги видко не було. Але ж ти мудра жінка. І знов твоя правда. Вона ж Варочка, хоч дитя таке миле та роботяще. Але ж кому ті злидні в хаті треба? О. Он у нас у селі усі господарі добрі. Ти хто захоче ту бідноту до себе брати? Воно ж гроші до грошей йдуть. Ну, не знаю. Може, хіба десь он з того берега, з Березівки, якийсь бідний хлопець та й засватає? То, знаєш, добре кажуть, водись кінь з конем, або авіл з волом. Знаєш, що розклалася там? Диви, сонце онде, а дома роботи не початий край. Розсіла ступінька. Рясця його матері якоїсь холери собі дістав. І чого зуно мене так мучить? Взимку, як застудився, так і все гірше і гірше. Ніяк не пройде та болячка. Слабий став, як дитина мала. І що ж я з того базару прийшов? Мокрий став, як хлющ. Ой, бери сорочку, видушуй. Ой, а колись бігав, а не ходив. Тепер два ступні прийшов і сили немає. Відпочивати треба. Ой, Варочку! Варочку! Дідусю, як я скучила за вами, так вас довго з того базару не було. А я вже й водички свіженької принесла, і борщику зварила, і в хаті поприбирала. Молодець, доню моя, ти в мене справжня господиня. О, а дивися, дивися, що я тобі купив. О, дідусю. Чисто на матір свою схожа. Як глянулась, серце зайдеться. Так нібито Афійка, донечка моя, як на вечорниці бігла. Ти в мене, Варочку, все, що від твоєї мами лишилося. Хіба ті три дерева, що твій батько на межі посадив, якраз як ти народилася. Казала мама твоя, що це ви втрьох. Житимемо, як ті яворочки, казала, і не дожила. О, діду, ви щас про ті явори та про батьків розказуєте. Та так ще аж плакати хочеться. Так, доню, плакати не годиться. Мати твоя веселункою була, завжди сміялася, як той дзвіночок вителенькувала в хаті. І батько твій ні в року жартівник був. Ну і ти в мене себе тужечкою ростеш. От тобі такого
парубка веселого зайти. О, то би була пара. Ой, доню, поможи мені мішки до хати занести, а то зовсім охляв. Ой, заслав, дій твій, Варочко, заслав. Піду на піч ляжу, може до вечора попустик, а то на ранок треба кожуха дошити. Може, якраз продам, грошей заробимо, солі купимо, борошенця якого треба. Ой, ой, нема коли нам хворіти, Варочко. Ой, нема. Бо ніхто за нас робити не буде. Присталася від хвороби, так сама й лишилася. Варочко, дитиночко, та чого ж ти плачеш? Здравствуйте, тітку Оленко. Здравствуйте, тітку Миланко. Здрова рубай. А вони не рубаються ніяк. Дитино, так то ж то дрова, та в поперек рубає. Мами, Ласю, тримай. А в тебе що, і дрів немає? Нема, а в хаті холодно. Як дні живі були, то вони дрова рубали, а я тільки піч топила. А зараз діда вже нема, я сама. А родичі, родичі твої всі де? Так ми тільки вдвох з дідусем були. Тітка Марина десь заміж у Литві вийшла, а дядько Юхим козакувати на Січ подався. Ти так і згинув в поході турецькому. А як дідусь від хвороби померли, то нікого в мене не лишилося. А їсти в тебе є що? Пшоно було, то я кашу варила, а потім скінчилося. А корова? Корова де вам? Що вас же ж була? Корову я продала дідусеві на лікаря. Та лікар не вилікував, гроші взяв і не вилікував. Тоді дощі тиждень похворіли і померли. А хто ж глядить за тобою? Ніхто. Знаєш що, Миласю? Іди принеси дитині щось поїсти. А я піду до папа в бузівку, скажу, що сирота бідує. Варочко, а панотець розумний, він точно щось порадить. Сі тут, нікуди не йди. У мене є борщик вчорашній, я принесу. І кашу маю принесу, і хліба принесу, лише чекай тут.
І як воно тут саме жило? В хаті не метено, піч не топлена, два сухарі лишилося та й усе. Боже, шкода, дитино, шкода, бо пропаде. Та взяла б її до себе. Але в мене в самої повна хата дітей. Ще й чоловік лихий, аби йому. Та й дід ледве клигає, що то робити? Олено! Олено, ну йди сюди! Що мені сьогодні? Слухай, а взяла б ти Варочку до себе, а? Та куди ж я її візьму? Ну ти ж знаєш, що в мене робиться. Тут самим би якось прожити. Так воно ж більше з'їсть, ніж заробить. Я не можу взяти. Мені ще Дмитрика женити треба. А я вірю, що панотець, от він точно щось порадить. Послухай, що я скажу тобі, дитино. Сама ти на світі залишилась. Нікого в тебе нема. Тітка Олена і тітка Миланка тобі не рідня. Помагати довго не будуть. А самій тобі в хаті залишатись не можна. Мала ти ще, щоб хазяйнувати. Треба тобі, Варочко, до роботи приставати. В найми йти. Добрі люди скрізь є. Будеш слухняною, роботящою, то і нагодують, і вдягнуть, і забити не дадуть. Піди, пошукай роботи десь по селах, де щастя своє знайдеш. Діда пам'ятай, Бога люби, і доля тобі знайдеться. Ну, іди, поки не пізно, он тітка Олена вже зібрала тобі вузлика. Варочко, Варочко, зачекай. Послухай, батька в матері в тебе нема. І добра ніякого не лишилось. А в дорогу без грошей вирушати не годиться. То давай зробимо так. Я зараз нову хату будую. Та мені дерева доброго треба. А в тебе, я бачив, вон три дерева, три ябори ростуть. То давай їх у тебе куплю. Саме на свого кістовчики вистачить. Не плач. А, не плач, дитино. Нема чого за деревами плакати. Тобі б самі вижити якось. На. Тримай, бережи, Варочко, це для тебе великі гроші. Ну, іди з Богом, іди, поки не пізно. Прощайте, паночі. Прощайте, тітко Олено. Прощайте, тітко Олено. Прощай, хата рідна. Та що, сиро? Та що,
треба, нам вже брахи всякі не треба. Твоя мати знає, що це для цього. Чого тобі? Доброго дня, тіточка. Тіточка? Та яка я тобі тіточка? Я Настя, шинкарка. Настя і Настя так і кличуть. А ти чого хочеш? По світу ходиш простягнутою рукою. Батько з матір'ю знають взагалі, що ти тут старцюєш? Тіточко Настя, нема в мене ні батька, ні матері. Сиротою зосталася. Сиротою? Ну то чекай, я тобі зараз хліба винесу. В мене від гостей лишилося, я не жадібна. Чекай. Я не старцюю, я службу шукаю, у найми прошуся, візьміть мене, тіточко Насте. Я все-все робити вмію, я не загуляю, я не засплю, мене мама все мовчила і тата все мовчили. Я й дрова рубати вмію, візьміть мене, тіточко Насте, шинкарочку. Всюди мене нагнали, нікуди мені йти. Кажеш, дрова рубати вмієш, а? Вмію, ще як вмію. Ай, з дровами я вже якось сама собі ради дам. А от куліш зварити зможеш? І куліш, і борщ, і кашу, і коржі спекти зможу. Ти диви, і коржі вона спекти може, га? А до столу подавати, а зі столу прибирати, а цибулю кришити, теля пасти, корову доїти. Мала ти ще. Все-все робити буду, хоч і мала. Та я росту швидко. Ось побачите, скоро тако, як ви, виросту. Ой. Ну хіба що такою, як я. Звати тебе як, дівчино? Варочка. Варочка. Добре, Варочка, візьму я тебе. Ой, будеш в мене в шинку жити, працюватимеш, одягнути тобі вже щось знайду, вон, за мною доносиш. Грошей тобі платити не буду. Будеш служити за харчі та одежу, а там же як виростеш, то думай собі, о, дрова порубай краще, що ти пам'ятаєш. Але знай, в мене тут не заспиш, не загуляєш. В шинку вставати раненько, а лягати пізненько. Кидай це сокиру, бери вузлика і швидко до шинку, до роботи! Клята Варочка, га? Ой, певно, ще спить в своєму хліві. Отже ж лихо на мою голову взялося. 7 років сидить у мене на шиї. 7 років її годую, одягаю. А вона мені он як дякує. Зараз я її піду знайду і добряче висварю. Ну, завжди шукати, га? Варочко! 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 Де ти? Де ти? Ось вона я! Тут Варочка! Варочка туди! Варочка сюди! Де ти була? Де ти поділася? А де ж мені бути? Саме ночі до ранку бігаю, працюю. Не присіла ще. А тітка Настя
Тільки встала і вже свариться. Щодня допирає шматком хліба і сорочинкою драною. Сьогодні рівно 7 років, як я цю машинку наймитую. 7 років світа білого не бачу за тією роботою. Живу, як горох при дорозі. Хто не йде, той скубне. І нема з ким поговорити. Нема кому душу відкрити. От тільки з коровою поговорю. Навіть поплакати і посміятися. Теж з коровою та конем виходить. Парочко! Парочко! А, де ти ходиш? Ось я, тіточка Настя. Завжди тебе шукати треба. Зовсім ти, Варочко, розледащала. Забула, хто тебе годує, хто одягає, кому дякувати треба. Вам дякувати треба. Ну, хоч цього ще не забула. Ти борщ зварила? Зварила, давно вже. А кашу? І кашу зварила. А порося спекла? І порося спекла. А хрону до порося натерла? І хрону натерла. Хрону вона натерла. А корову подоїла? І корову подоїла. Ну, ти корову подоїла? Все мені як на зло говориш. Посваритися не даєш, ну. Ну, не сваріться, тіточка Настя. Не сваріться. Як то не сваріться? Таке говориш, га? Може мені там взагалі попід Прип'ячок лягти і не дихати? Бо ти така вся пані, все зробила і рота мені затуляєш. А ну гляньте на неї, я й слово на мені два, я й слово на мені два, я й слово на мені два, все на зло мені горити. Ти чого тут стоїш, на мене дивишся? Ти столи повитирала? Ось зараз витираю, чіточку Настю. Ну як тобі не скажеш, що робити, нічого сама не зробиш. Все самі порядкувати доводиться. Ой, Варочко. Ти знаєш, хто сьогодні до мого шинку приходить, а? Не якась там голота обідрана, а сам пан Тадеуш Значковський, Гоноровський з друзями гуляти будуть. А в тебе ще, ну, нічого не готово. Готово, готово, давно вже готово. Слухай, догоджай панові, бо ти мене знаєш. Ляву застили стрічкою смугастою, а келихи цілі, не щербаті постав. А я поки піду причепурюся, щоб перед паном соромно не було, бо не дарма ж він так до мого шинку часто зачащає. Певно, на мене око поклав. Та він не на вас, а на горілку ваше око поклав. Та на дівчат молодих вуса крутить. Он минулого разу і мені з п'ятих очей підморгував. Та що ти таке говориш? Задрипанко, глянь на себе, кому ти потрібна? А я? Молодичка файна, статна. По шинку іду, як пава пливу. А він відомий, багатий, та не старий ще. Та до того ще й вдівець. Це ж просто скарб пузатий. А тут я в чобітках червоних, в коралях, ногою притупну, бровою поведу, оком підморгну, а в пана вже і жишки задрижать. А там дивись, тиць-гриць, і я вже буду пані Значковська, Гоноровська. Та всі баби на селі просто луснуть заздрощів. Нарешті пішла. Гарна, ставна, повпава пливе. Хіба я корова? В коралях вона і на мисті. Все панею хоче стати. І задком, і передком, перед паном Федірком. І так уже перед тими панами сталися, а? Так їм годить. Мене все лає та сварить. І коли вже я свою хату буду мати, свого чоловіка, своїх дітей? От колись
зайде до корчми. Красивий, добрий хлопець. Загляне мені в очі і про все забуде. Візьме мене за руку і до вінця поведе. А я його так любити буду, так буду. І все в нас буде, як у людей. І господарство, мов повний кошик, і хата, як віночок, і діточки, як квіточки. Та хто мене в цьому шинку побачить? Замурзана, обдрипана, в лахмітті старому. Всі парубки шукають дівчат заможніх, в стрічках червоних і чоботах сап'янових. І що придане багате було, і подушки з перинами, і воли з кіньми. А де ти мені, сироті, взяти? Хоча ні. Ось, мій срібний грошик. Все моє багатство, все, що маю. От прийдуть мене сватати, а в мене приданне вже готове. Щодня його натирає, блистить, як сонечко. Ти до кого тут говориш, га? Та ні до кого, то я сама до себе. Сама до себе, а ну іди працюй, бо зараз мені договоришся на доброго потиличника. Ой, Варочка, іди горілку неси, бо вже пан Тадеуш приїхали. Холера ясна, яка моцна горілка в тебе, Настю. Ой, то ж все для вас, пане Тадеуш, все для вас. Найкраще і вино, і пиво, і меди. І погуляти смачно, і закусити весело. А може, пане ще чогось забажає? Може, пан і забажає. Але поки, кобєто, давай найкращого вина і наїдків гостям моїм. Хочу, щоб все було не гірше, як у круля у Варшаві. Пан Тадеуш пенджі мати глосну учту. Пан Значковський Гоноровський бенджі забаву мати. Віна, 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 віна дайте, а я умру поховайте. На зеленій Україні жити. Шинкарочка молодесенька, красунечка милесенька. Я, як казав, Василь, затопчи лихо, то ще в вогні не горить, і в вогні не тоне. Ніякого дідька лисого не боюся, і ні перед ким. Шапки не знімаю. Не знімаю. Не знімаю? Як рубаю, то до пупа. А як жартую, то ще вище. Що маю, то не загублю, а прогуляю! Гей, люди, а ну гайда всі до шинку сьогодні, я гуляю і всіх вас пригощаю! Слава Загуслю! Гуляємо, забава! Слава! Стійте! У мене тут не можна до мене! У нас!
Де ті пани? Які такі пани? Які такі пани? У нас он тут свої пани є. А які такі? Найкращі в світі. Ось тут у нас пан Круль польський. А ось тут пан цар московський. А ось тут пан цісар німецький. А ось тут пан султан турецький. А ось тут пан король іспанський. А ось тут я, пан братчик козацький. Ну, раз тут така справа, такий шановний пан козак запрошає, то ласкаво просимо до шинку. Ну, то інша справа. Ну що, панове браття, гості мої веселі, за столи сідаємо, келих не наливаймо. Гуляй. Вип'ємо за здоров'я козака Василя і всієї січі запорізької. Слава Богу Василю! Гуляймо, панове браття, на тім світі не дадуть. А як дадуть, то вип'ємо і там, і тут. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! А ну, ціха вщеська! Розкричались, цьо! Гуляти хочете? Навчіться спочатку, як гуляти треба. Дивіться, як пани гуляю. А ну, шинкарко! Давай вина найкращого і кухля найбільшого. Дивіться, хлопці, як пани гуляють. Пан Тадеуш! Ой, пане! Давай я тебе... Не той козак, що переміг, той, що вивернувся. О! Ну, шинкарочко. Ні? Ой! О! Ото по-козацьки! Козак Василь! Козак Василь! Козак Василь! Що? З'їв, пане? Ану, пане, давай подивимося, що ти здатен. А давай хто краще свисне. Ану, пане, відійди і очі руками затули, щоб не повилазили. Бачу, бачу, козаче, що ти тільки пити і свистіти вмієш. Але нам, панам, не для того багатства дані, щоб тільки пити і свистіти. Ану, шинкарко, давай найкращого вина, ковбас гостям моїм і тримай за це золотого. Одно. Багатство. Погуляти. Дивися, пане, як козацтво гуляє. Тримайте вам золотих. Оце душа щедра, не лише про себе думає, а про людей. І нам! Слава Богу! Ще вам золотих! Василю! Василю! Слава! Ще меду імена гостя моїх! Ти що, дівко? Панів не бачиш? Зараз я тебе навчу, як шляхту шанувати. А ну не чіпай дівчину, стерво панське. Тікай дівчину, я з цим бурилом зараз розберуся. Ах ти ж це трем, лотре, гайдабако, ребіліянте. Come on.
всім! Мовчати всім! Хто пискне, пірве мене шматки! Я-я! Хальт! Аліс, хальт! Аліс! Ніх шпрехін! Я сьогодні нічого не розумію! Глибока, уважаємая публіка! Шеф! То це ти, козак Василь, будеш? Я, Аусвайс бітте. Айді, давай. Взгляні в глаза мої, ти каріє. Чого це буду? Я і є, козак Василь. І що від мене треба? Нарешті ти нам попався. Я швайний козакин. Штрафи! Ну, все, дружочек. Полізай в мішочек. Із якого такого дива? А з такого дива, козаче, що сьогодні закінчився наш контракт із тобою. Я, гуд, папірен, гуд. Був козак і закінчився весь. Сьогодні рівно 10 років, як ми за тобою ходили, годили, у всьому тобі допомагали, ні шабля тебе не брала, ні куля тебе не рубала, жінки тебе любили, гроші в кишені, які в гаманці завжди водилися. Ти їв від пуза і пив скільки завгодно. Я, яйко, млєко, зубами, клет-клет! 10 років. 10 років ми рисували щастя. А все, тепер нам здрасте. А тепер, козаче, прощайся із душею, і з цим світом прощайся. Ми тебе забираємо, молоденький! Я, а підер, зей, козаки! Стійте! Контракт ще не закінчено. Да ну. У контракті написано, що наостанок ви ще 3 мої бажання маєте виконати. Бажання? Ну, гаразд. Давай свої бажання. Але швидко, бо ми поспішаємо. Давай, а то нам на трамвай. Шнелі, бажання свої. Перше бажання. Хочу, щоб хтось з вас купався у святій воді. Хочу, щоб з мишей музиканти творилися. Окей, зараз буде все, як в лучших домах Лондона і Парижа. Колдуй, баба! Колдуй, дед! Колдуй, серенький медведь! Посіяла баба, посіяла!
задачі, думай. Добре думай. Тебе лишень одне бажання залишить. Последній. А третє бажання. Хочу у вас душу свою викупити. Ну все, козаче. Ти попав. Ні, ти не попав. Ти пропав. Ні, він не пропав. Він пропав. Та у всьому світі не знайдеться стільки грошей, щоби душу козацьку переважили. Ну що, то ми будемо нести, важити? Да! Несіть ваги, козака важити будемо. Ну що, козаче, сюди ми тебе посадимо. А сюди грошей насипай. Я, гроші, гроші, багато грошей. Много-много насипай, диви, яка душа велика. Зараз вам насиплю, зараз. Ага. У мене тут в кишенях гроші ніколи не закінчуються. Так. Зараз. А що, козаче, грошей шукаєш? Так їх же ж в тебе немає. Контракт закінчився. Грошей не буде. І правда, грошей немає. Що ж тепер робити? А я в людей попрошу. Люди добрі, допоможіть мені, будь ласка. Люди добрі. Ласка, допоможіть! Пекло її! Люди добрі, я зараз кормив, поїв, розважав. Та ми раді, але не мов! Пекло всіх в топку! Чорти, що це діється? А ну, я люблю маленьких дітей, мені солодке м'ясо. Хватає? Що? Хватає? Нема. А що, козаче? Ніхто, крім дітей, які тобі чоколядки ти дають, ніхто грошей. Ніхто нічого не дає. Є. Ніхто грошей не дає, ні? Так це ж якби борг та під заставу, а за дурно ж ніхто не дасть. Ні, ну люди ж вони такі, от поїдять, поп'ють і будуть дуже благодарні. Люди, вони такі і завжди такими будуть. Так що, козачки, прощайся із душею. Бо ніхто тебе не пробачить і не простить. Абсолютно. Ми тебе забираємо! Стійте! Зупиніться! У мене є гроші! Ось! Сестрівний грошик, все, що в мене є, беріть! Оце ти називаєш гроші! А що, воно комарика переважить чи ні? А ми спробуємо. Садіть козака! Давай! Свою душу. А ти сюди свого грошика клади! Сюди! Oh,
Як тебе звати, дівчино? Варочка. Варочко. Дякую тобі, Варочко, що душу мою врятувала. Не ховай очі, подивись на мене. По всьому світові ходив. І по Польщам, і по Німеччинам, і по Туреччинам. Зроду віку такої краси не бачив. І душі такої чистої. Варочко, чи ти згодна стати моєю дружиною? Згодна, козач. Вітаємо наших талановитих акторів, які так старалися сьогодні потішити нас всіх. Прошу, вітайте, будь ласка, Уляна Зборівська та Ігор Нестеровський. Лілія Конечна та Артур Нещадінський. Ірина Данчук та Геннадій Ляшенко. Оксана Пікуш та Олег Великий. Стефан Генник-Березовський. Аня Яблонська та Олександр Павлючик. Та наші молодята Варочка та Козак, Олена Герасимова та Іван Сідорець. А також сьогоднішньої вистави не було би, якби багато людей не вклало свої сили, свої таланти, свій час і свою любов в цю виставу. А основне – це є головний постановник Олег Мар'євич, режисер-постановник Галина Циховська,
художник по костюмам Катерина Мар'євич, яка шила всі костюми сама своїми руками. Звукорежисер Павло Макаренко. Декорації були всі зроблені так само Олегом Мар'євичем. Відеооператор Іван Марченко та художник-мультиплікатор Валерій Роціховський. Фотографії. Ходіть, швидень.